Доброго дня, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти свою історію, чому я вибрав іммігрувати до Нової Зеландії. Все почалося, коли я навчався в університеті і захотів іммігрувати до якоїсь країни. Розглядав я спочатку три англомовні країни – це Канада, Австралія і Нова Зеландія. Я навіть почав збирати документи на Канаду, але як потім виявилося пізніше, що щоб поїхати і відкрити робочу візу на Канаду, вам потрібно по часу десь приблизно 2 роки. Тобто цей процес займає, адже вам потрібно подати заявку, потім вам знайдуть роботодавця, ви з ним проходите співбесіду. Ну, одним словом, десь приблизно 2 роки. Мене це не влаштовувало, я хотів скоріше виїхати. І плюс ще який мінус в Канаді, що там вона велика територія і можна попасти в якийсь дуже холодний регіон, тобто клімат не всім підходить. Потім я ще після Канади розглядав Австралію. Австралія також мене приваблювала, там зарплати непогані, але також клімат був під питанням, бо можна попасти в регіон десь так, що буде жарко, воно поки холодно, дуже, Австралія дуже велика. Чому Нова Зеландія? Тому що в Новій Зеландії в мене працював один друг. І він мене агітував сюди, розказував, що тут дуже класно, що тобі подобається природа, клімат, відношення до тебе, до іммігранта. І я перед Новою Зеландією я вже був у 2 країнах, тобто в мене був досвід. Я працював 1,5 року в Данії і рік в Англії. Я щось думав, дивився на карти, дивився, де Нова Зеландія розташована на іншому кінці світу. І я щось не міг повірити, що як таке може бути, що де знаходиться країна і там такий рівень життя. Я читав, що там класно, там чув від друга. Я все одного разу я наважився все-таки подати документи на Нову Зеландію. Я зв'язався з імміграційним адвокатом, який почав шукати мені роботу. Цей процес зайняв з пошуком роботи і переїздом десь 4-5 місяців. Тобто я почав займатися в січні, і в червні я вже був в Новій Зеландії. Коли я приїхав, таке перше враження – вау, просто! Рівень європейський, але природа просто фантастична була. Ти їдеш по вулицях, скільки тут пальми, мандарині, лимонні дерева знаходяться поруч. Ти ходиш просто, їх ніхто навіть на них не дивиться. Це порядка ще просто. Зразу я такий, в мене був шок. Я був на північному острові, зараз я живу на південному. Тобто навіть в мене є порівняти можливість з островами. І вже зараз я живу тут 6,5 років. І мені набагато краще, скажімо так, чим було в Данії, в Англії. Через те, що тут дуже класне поєднання робота-відпочинок. Тут все поруч. Тобто, якщо в тебе вихідні, тобі не треба десь далеко їхати. Любителям горей є гори поруч, любителям океану, моря, також до океану їхати буквально максимум, що ти можеш їхати, це 1,5 години. А в такому середньому випадку ти півгодини, години від океану живеш ще дуже близько. Потім природа унікальна. Тут в Новій Зеландії знаходиться найчастіше в світі повітря. Ріки, озера, блакитні. Ти їздиш і так. Кожен куточок, кожен квадратний кілометр можна робити фото, відео. Так, в плані цьому. Дуже задоволений я цією країною, що я її вибрав. Потім клімат. Зимою тут дуже м'яка зима. Мінусова температура буває тільки вночі, там -2, -3 в середньому, а як правило, потім в день плюс 10 десь зимою, я думаю, так, плюс 15 на північному острові. Це як я виїхав через робочу візу. А є ще варіант, наскільки я чув, що можна іммігрувати через навчання. Тобто є програми, коли ти можеш вибрати програму університет. Навчання приблизно буде коштувати найдешевше. Це приблизно
20 тисяч новозеландських доларів на рік, це десь 15 американських. І після року навчання ви можете отримати робочу візу і потім іммігрувати до Нової Зеландії. Але ну, навчання дороговате все рівно, як по українських мірках, але якщо по закордонним, це не дуже дорого. І плюс, який тут перевага, якщо ти навчаєшся, то ти маєш право працювати 20 годин на неділю. Тобто ти можеш якось компенсувати цими грошима якісь затрати на прожиття і на навчання в цій країні. І багато моїх знайомих іммігрували саме по такій от програмі навчання. І ну, це теж як варіант. Так що так. Але, на жаль, зараз, з 2020 року, кордони в Новій Зеландії закриті в зв'язку з коронавірусом. І все скоро вже мають відкрити, я чув, з нового року. Адже більше, ніж 90% населення вакциновані. І ну, буде гарно, коли відкриють. Я думаю, ці всі програми повернуться знов. Тобто будуть робочі візи відкривати і все. От така в мене сьогодні історія. Прошу підтримати мій YouTube канал. І підпишіться, будь ласка, лайкніть, поставте коментар. Підтримуйте, будь ласка, український продукт. Адже це єдиний український канал про Нову Зеландію на YouTube. І пам'ятайте, що і один в полі воїн. До нових зустрічей, друзі!